У відповідь на використання ворогом заборонених калібрів українським захисникам доводиться застосовувати зброю. Докладніше про ситуацію дивіться далі. В районі наших позицій під Горлівкою фіксували ворожий обстріл з міномета. За характером вибухів бійці констатують – 120-й заборонений калібр. Та все, що угодно працює. Починаю від 5,45, закінчую тяжкою артилерією. Так що тут мінські договоренності тільки ми соблюдаємо. Остальне все на бумагах. Інтервали ворожих обстрілів різняться. Окупанти використовують недозволений калібр при інтенсивному намаганні поцілити в українських солдатів. Наші впевнені, з того боку відбулася ротація російських кадровиків. Некоторі заїжджають, починають більш активно вести вогонь. Ну все, ми стоїмо на вершині, нам проще, їм складніше по нам попасти. Все пролітає в основному мимо. Умови бойових дій під Горлівкою дуже специфічні. Тут відкритий степ, дуже великі дистанції між ворогуючими сторонами. Тому кожна лісопосадка тут стає фортецею справжньою для українських бійців. На цій ділянці противник провокативно застосував атаку бронетранспортером. Виїжджав БТР і постійно були простріли по нас. Тобто вони провокували нас на відкриття вогню. Ну, прийняли таке рішення, що на провокації не піддамусь. Наші офіцери в цих траншеях впевнені, все знімалось на камеру з їхнього боку для фіксації порушення, нібито українцями, режиму тиші. Щоденні простріли лінії нашої оборони з крупнокаліберного пулемета, одиночними. Там, в принципі, преслідується кілька цілей, як виявити наші вогневі средства і точки, так і створення некого психологічного давлення. Тимчасово окупована Горлівка стратегічно розташована у напівкільці об'єднаних сил. Це і дратує агресорів. Наші бійці у степу під Горлівкою запевняють, виснажлива тактика противника марна. Тут стоять досвідчені бійці, більшість з них мають глибоку мотивацію перемагати та чималий воєнний досвід від початку бойових дій на Донбасі. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер» із Донецької області.